Верховна Рада схвалила закон про ринок землі в першому читанні при заблокованій трибуні та під крики «Ганьба». На переконання авторів законопроекту, його реалізація дасть можливість об'єктивно встановити вартість землі та громадянам реалізувати своє право на приватну власність. Спілкувався з фермерами, які власники цих паїв. Вони кажуть, мене не треба, щоб мене хтось захищав. Я сам зможу себе захистити, ще вас зможу захистити. Я хочу просто мати право розпорядження вільного, але я побоююсь, що іноземці, якщо прийдуть, що я буду не в конкурентних умовах. Тому ми і зробили це виключення про іноземців виключно після референдуму. Ми неодноразово наголошували на тому, що реформа справді потрібна, але вона потрібна так і зробити, щоб потім ми не, знаєте, плакали крокодиловими сльозами, що ми щось не те зробили. Така реформа вимагає дуже ґрунтовного і дуже всебічного обговорення. І мені згадується реформа, прогресивна в лапках реформа 90-х років, коли ми хотіли вільний ринок, власне, в промисловості. І коли ми приватизовували, здавалося б, по правильним західним законам заводи і фабрики, і в результаті ми отримали декількох олігархів, від яких, як від явища, я підкреслюю, ми не можемо позбутися і до сьогодні. Проти скасування мораторію на продаж українських земель виступали сотні аграріїв. Вони з самого ранку під стінами парламенту. Сюди ж пригнали сільськогосподарську техніку, а ще влаштували символічні похорони. Люди кажуть, в разі запровадження вільного ринку землі селяни не зможуть конкурувати з великими агрохолдингами. Аграрій говорить за те, що має бути цивілізований обіг земель сільськогосподарського призначення. І тут, в стінах цієї Верховної Ради, сидять люди, які мають запропонувати модель, як цей обіг земель має відбуватись. А вони нам пропонують з 1 жовтня 2020 року просто розпродаж країни, розпродаж 72% території України.